Росія палатиме і горить не лише в різних куточках тимчасової федерації, як от у Свердловській Сосві, де понад пів тисячі московитів залишилися без житла, але й на умовній російській території за кордоном. На Кіпрі, у Нікосії, спалахнув центр так званої науки та культури окупантів. Місцеві пожежники повідомляють, що будівля була у стані ремонту. Самі ж російські пропагандисти стверджують, що на територію центру невідомі добродії пожбурили кілька коктейлів Молотова. Російське майно палає, а кремлівські карлики знову мріють про план підпалу всього світу. Напередодні Медведєв намагався лякати Захід ядерними скрепами, а вже тепер Міноборони Білорусі звітує, що їхні ракетні війська завершили навчання на російських комплексах «Іскандер». І буцімто особливо вивчали використання саме тактичних, так званих спеціальних боєприпасів. У Києві є пояснення новій хвилі ядерної риторики. Секретар РНБО Олексій Данілов наголосив, це вияв безсилля і страху. Що гірше для росіян ситуація на фронті, то ліпше у Кремлі розуміють неминучість поразки та розплати. Поплічники ворога розповідають про посилення іскандерами, а сили оборони України продовжують відпрацьовувати дії у разі будь-яких провокацій на кордоні. Десь у Житомирській області, неподалік Білорусі, тривають навчання тероборони. Вчать усі основи – від стрільби та пересування групи до штурмових дій, нейтралізації супротивника та евакуації поранених. Дане завдання буде прохід групи, знешкодження ворожого техніки противника, штурм, зачистка і відхід, і евакуація 300. Для росіян на полі бою евакуація не передбачена. Минулої доби ЗСУ відмінусували ще понад 6 сотень окупантів, знищили ще 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, одну систему протиповітряної оборони, нікуди не поїдуть ще 8 одиниць автотехніки та 7 одиниць спецтехніки загарбників. Бахмут стоїть. Британська розвідка каже, що у західній частині міста досі тривають тяжкі бої. До Бахмуту приїжджав командувач сил спеціальних операцій Віктор Хоренко. Спілкувався з бійцями ССО і говорив, що їхня робота – це перевага якості над кількістю. І поки російське міністерство нападу заявляє, що окупанти просуваються у Бахмуті, путінський кухар і ватажок вагнерівців Пригожин укотре істерить протилежне. ВСУ готові повністю йти і різати фланги. Все рассказы о том, как пресекли попытку входа резервов в Бахмут, это все полная чепуха. Наступление украинцев неизбежно. Нас еще хватит недели на 2-3, пока последний патрон остается в автоматном рожке. Зрештою, не залишиться ані патронів, ані вагнерівців, ані кадрових російських окупантів. І поки місто продовжує розриватися від важких калібрів, на бахмутському напрямку продовжує працювати українська артилерія. Гармата! Ну от саме на цьому напрямку вони агресивно себе поводять. Агресивно поводять в більшості це технікою артилерії. Ну і піхота якби агресивністю не відрізняється, але натиском, напливом, тобто кількістю, масштабністю вона перевищує всі інші напрямки, от всі інші зони відповідальності наших підрозділів. От тому що, як всім відомо, Бахмут для них дуже важливий населений пункт, і вони його намагаються там будь-якою ціною захопити. 24-річний Сергій родом із Маріуполя. Попередні 6 років усе його доросле життя минуло на війні. Він вірить в успіх контрнаступу і бачить щоденну кропітку роботу побратимів над цією перемогою. І каже, що зусилля богів війни – це передусім позбавлення ворога техніки, адже мертві
мертвий окупант – це добре. Але набагато краще залишити росіян без смертоносного залізяча. Пріоритет техніки завжди вищий, ніж живої сили. Тобто вивести з ладу міномет більш пріоритетніше, ніж вивести з ладу там, 2-3 бійців живої сили противника. Але ситуація змінюється в інший бік, коли наші штурмовики саме йдуть на штурм. Тоді в нас в пріоритеті є якомога більше подавлення живої сили противника, щоб вони протисли, скажімо, голову, і штурмовикам нашим було легше штурмувати їх позиції. Працює артилерія, працюють і бойові пташки ЗСУ. У Мінцифри показали роботу армії дронів 77-ї аеромобільної бригади спільно з тактичною авіацією у Бахмуті. Українці роблять пожертви на безпілотники, а українські літаки нищать склади БК та розташування окупантів попередньо розумними бомбами JDAM. Олексій Пасак, 5 канал.